акумулятор трошки підсів. Холодильничок висадив трохи. Що, ребят, прогріваємо машину. І будемо трошки вбиратись, наведемо. Нічого такого, але трошки пилі там такого трошки є. Поп'ємо чайку зараз. І все. І будемо чекати загрузку. От таку щоточку, ребят, купив за євро 50 чи що. У мене так тут, в принципі, тут чисто, але. А ні, тут трошки натоптав. Хоча я тут не їжджу в цих кросовках, що на вулиці ходжу. Але мені. Бо в мене там тут обично кросовки стоять. Стараюсь їздити в носках. От. Хоча є багато спорних моментів, ребят, що хто каже, що нельзя їздити босим, хто каже, що в носках можна їздити. Не знаю, лично не інтересувався. Поэтому на 100% не скажу. Ну, я їжджу. Я ставлю обув біля себе, в случае чого, щоб швидко взуться і все. Тому що якщо цілий день будь в обуві, ви самі представляєте, що буде з ногами. Тут я провів такі діоди, але ще не підключив. Ну, верніше, підключив, ще нормально не розвішав. Все придумаю, що нема отмазки. Так, тут все. Стою я зараз, ребята, в этому, дай Бог пам'яті, в Марселі. Вчора був понеділок. Я простояв, бо шеф не знайшов загрузки. Так. П'ю чай. Ліптон. Такий фруктовий беру і мені подобається. Так, водичка в нас уже закипіла. Можна зараз заливати чайок. П'ємо чайок, ребят. І ждемо загрузку. Зараз протру ще панельку трошки з поліролькою. І все, і ждемо загрузку. Що, ребят? Легенький сніданок у нас. Зварив каші з маслом. Остатки ковбаси кров'янки. Ну, огірочок, перчик. Хаваю з лотка, бо лінь доставати тарілки. Бо тарілки тут в ящику аж в самому низу. Так що, такий легенький у нас, так сказати, сніданок. Ну і ждемо все-таки загрузку ж. Заліпаємо ютубчик. Що, ребят, получив я загрузку. Вибачаюсь, що в такому состоянні, ну на вулиці жара така, це капець, тридцятка лупить. Ще й сонце зайшло, парить почало так на душ, це жесть, короче. Загрузка в мене. 17.00, зараз 13.50. На цій фірмі я грузився прошлий понеділок і їду в те саме місто, в Німеччину, там де я й був, тоді, коли з Льохою зустрічався. Як ви поняли, спати вже не вийде, бо скільки тут 2,5 часа, та й на загрузку треба їхати. Мені тут 5 минут, так повезло, так случилось, що я рядом стою. Поэтому за 2,5 часа не виспися. Заодно мені писали, як я зі сном борюся. Заодно я вам покажу, як я борюсь зі сном. Ну а зараз випишу цимерочку і буду заліпати відосики. Ну, поваляюся трохи. В спальник туди вже не лізу, бо, ребят, невозможно просто спати. Таке парить, що просто жесть. То стягнув сюди подушки і лежу на сидіннях, бо
це капець, метал так нагрівається, що жесть просто. Ну і тут машину періодично запускаю, щоб кондішн включити. В общем, ребятки, ждемо вечора і поїдемо вже на загрузочку. Там десь без 10:05 виїду. Виписав цемерочку. Їде мені зараз 5,5 кілометрів туди. Зараз тільки 15 минут 5-го, але під'їду зараз. Бо вони в 5 закриваються і вони по закриттю хочуть мене загрузити. Ну, може загрузять раніше. Не писав вес і не писав скільки палів. В общем, ребятки, не стоїмо. Їдемо, може трошки раніше нас і загрузять. А, взуття ще треба. Ладно. Чи носки хоч удіть. В общем, ладно. Їдемо на загрузку, там уже далі все покажу. Я не хочу больше думать о тебе. Не хочу даже вспоминать твои глаза. Не хочу, но эти мысли в голове. А ты я не хочу больше думать о тебе. Не хочу даже вспоминать твои глаза. Не хочу, но эти мысли в голове. А ты я остановилось время. Исчезает постепенно. Между нами притяжение. Его нет, его больше нет. Забери обратно все, что было без остатка. Я не тот, с кем будет сладко. Жить тебе, сладко жить тебе. Почему приносит боль твоя любовь? И обиды почему? Я не пойму. Люди будто зеркала, везде она. Я к тебе, ты от меня, все заново. Если сможешь, то прости, ловлю такси. Ты же знаешь, мне пора, давай без драм. О любви не говори, лучше соври. И между нами пустота, я не хочу больше думать о тебе. Не хочу даже вспоминать твои глаза. Не хочу, но эти мысли в голове. А ты я не хочу больше думать о тебе. Не хочу даже вспоминать твои глаза. Не хочу, но эти мысли в голове. А ты я, е. А ты я, е. А ты я, е. Ти я, грузили одну палетку, цемерку пропечатали, delivery note дали. І delivery note завжди або любі супроводжуючі документи в цемерці пишемо в п'яту графу. В общем, закриваю машину, їдемо на вигрузку. Вислав шефу фоточки, щоб подивився, все провірить. Поки ось вони роздивляються, слажуємося в папочку, їдемо. Я вже казав, на те місто, де я був. По навігації їхати, якщо зараз можете наблюдати, не знаю, 13 часов, 790 кілометрів. Коротше, їхати є, що, якщо чесно. В общем, ребятки, ждемо від шефа отмашку. І погнали. Я вже екватор, так сказати, преодолел, наконец-то. Тільки що не вспів камеру включити. Тільки що таке щось жандарми ісполняли, що це просто треш. Раз мене обігнали щось, ну з мигалками. Ну я так розумію, що не за мною. Пролетіли щось далі. Розвернулись на кульцу. Я думаю, може це все-таки, ну, я должен за ними їхати. Ну, хоча таблички цієї красної не висвічується, ніде нічого. А вони повна машина там. Опять мене пролетіли. За мною сразу там через сплошну розвернулися. Опять мене обігнали по встречці. Тут такий островок, типа, був. Вони в ліву сторону через сплошну опять погнали. На кругу стали. Я притормозив, реакції ніякої. Їду собі спокійно. В ітогі щось мигалки виключили, стали щось вони. Що вони творили, я хрін їх знає. Ох, а я вже тим часом проїхав скільки? Ну, екватор преодолів, я казав, вже 24 минути 12-го. Мені ще 5 з половиною часов. Ой, радарчик. Зараз заїду на заправку, бо вже топлива там менше, як півпака осталось, четверта частина. То зараз заїдемо, заправимо машинку.
станем, приготовим быстренько поїсти, перекусим, поп'єм кави і будемо собі не спіша їхати далі. Їду, включив собі ютубчик, там телефон положив, він собі балакає, там набагато веселіше їхати. Так що, ребятки, їду я на еску, зараз чуть-чуть буду відклонятися, бо я перед цим дуже багато заправлявся по карточці за налічку, ну, типу, ну, з обичної шефової карточки. Надо хоч ізрідка заправлятися на С24. То зараз я їду на еску, поїм, так як я казав, п'ю каву і потихеньку їдемо далі. І, кстати, хто, якщо хтось буде спрашувати, що це в мене за штука тут, це, коротше, діодні такі ленти, вони стоять, я не знаю, я брав десь 55 злотих чи 60, такий пульт до них. І регулюєш собі там цвіта, як хочеш, ось красний, ось як угодно. Таке можна, ну, прикольна штука. В машині уютненько, набагато уютніше, так сказати. Так, виставляємо. Ще треба вивезти сюди ближче цю штуку, щоб пульт на неї направляти, щоб ближче була. Бо я з тої сторони так упакував провода, треба буде чуть-чуть пересунути. І все, в принципі. В общем, їдемо на заправочку, ребята. Колеги, проїхав я вже почти весь кілометраж, приїхав вже в Німеччину, трошки тут, звісно, порозліталося все, але нічого страшного. Так, чашечку достав, зараз пиємо каву. Таку легесеньку зроблю якусь кавку і, ребятки, буду лягати, віддихати. Не знаю, чого хочу кави. По дорозі, звісно, рубало мене, останавлювався я на заправку, пройшовся трошки так, ну, походив так трошки минут з 10, на вулиці прохладно, 7 градусів. В принципі, не скажу, що ця траса далась важко. Може, із-за того легко проїхав, скажімо так, бо в понеділок в мене вихідний був теж. Я в понеділок нікуди не їхав. Бо там якась загрузка була непутьова, то в ітогі, коротше, я в понеділок простояв. Ну, я вже під'їхав, мені залишилось тут 7 кілометрів. Ну, не знаю, по состоянию... Трошки підустав, бо для вас це считані минути пройшли, а для мене пройшло більше як 12 часов. Такі от, ребятки, діла. В общем, п'ємо кофійок і лягаємо, віддихаємо. Завтра, чи сьогодні вже, вірніше, на 8 у мене
ой, кажу, на 8, з 8 відкривається завод, десь на 10 я поїду на вигрузку. Мав на 10, ой, на 9 десь, поїду в итоге на 10. Всім добре утро, колеги. Що ж, зараз у нас уже 9.40. Що? Їдемо все-таки ж вигружатися. Мені зараз минут 5-7 ще доїхати. Склади ДХЛ. Пакет-центром якось називається. Не сказати, що я виспався. Ну, лучше як нічого. В принципі, нормально. Під'їжджаємо. ДХЛ. Блин, спать хочется, что-то капец. Хотя я в среднем десь, сколько я, ну я 3-3,5 часа десь поспав, чи 3. А в середньому я сплю десь, мабуть, по 5-6 годин. Так, нам треба зараз об'їхати це все по кругу. От. Ось 200... 40 рам, 200. Короче, тут рам настільки багато, що капець. Так, надіваємо жилетку, бо так не хочуть вигружати. Я вже тут був. Йдемо. Вигружаємося, поїдемо на паркінг. І... будемо кушати. Я вчора ночі ставав картошечку, типу фрі жарив. Поїду в Лідл, куплю щось салатика, щоб зробити. Ну і все, будемо снідати. І може ще щось спінемо, віддихнути. В общем, ребят, другий раз я тут. Другий раз мені кажуть, щоб я ставав під таку рампу. Мать тут не можна, вже ж з камерою побачили, сказали заховати. Але зараз постою тут, а потуплю і поїду на 250 десь туди. Капець. Під'їхав під рампу, мав їхати на низьку рампу. А він каже, типа, ні, ніфіга, нам треба обходити, типа, аж на ту сторону. Типа, в нас тут вигрузки, вигружайся тут. Я говорю, що не бачиш, що рампа низька? Я говорю, давай, я ж тут не перший раз, я поїду типа, на ту сторону. Він каже, ні, то є свої проблеми. Я говорю, мені що, руками цю палітру підняти? Я говорю, можеш руками підняти. От вам, ребят, і німчура. Не знаю, набрав шефу, треба договарюватися, ну, тому що ми бляшки тут вигружаються, бо тут є спеціальні рампи для бляшок. А він, типа, залупився, ну все, я не хочу, типа, і все, ти маєш розгрузитися тут, та і все. Он на бляшки теж мужик, він приїхав, бачите, три коробки викинув, просто кинув, так і все. Теж зараз теж можу палету вигружу, шеф каже, якщо що, то заплати, ну не якщо що, а заплати. То я зараз на пол від'їду, чуть-чуть під рампу просто вигружу, а там хай далі розбираються. Шеф дав добро, шеф спонсирує вигрузку. Вигружаємо цю одну палетку картонів цих. Ребят,
Разгрузилась наконец-то. 10 минут и готово. А они выёживаются. Закрываем. Идем по цемерке и вшиваемся отсюда. Робим розыгрыш. Вибачаю, що в такій обстановці, бо на виході получив трасу, шеф предложив трошки грошей, скажімо так, щоб я проїхав у Францію з Португалії, там около 2000 кілометрів. Ось дополнительний заробіток якийсь на вихідні та й буде. В общем, включаємо запись екрана і давайте вже наконець-то розіграємо цей приз, а то все ніяк не виходить. Так, заходимо. Шукаємо наше відео. Ще раз вибачаюсь, якщо там камера буде трохи труситься чи що. То все, ребятки, на ходу. Сьогодні в мене вже... Сьогодні що в мене? Вже п'ятниця сьогодні. Так, дорога. Не виходить на связь, значить йому не треба. Робимо розіграш, і щоб не случилося з вами таке. Я й не хочу, щоб це було, бо з цим треба вже якось закінчити. Зараз ви узнаєте, хто виграв, і зразу спробуйте зі мною зв'язатися в лібо якісь соцсети. Коментарі під відео. Я думаю, лучше всього буде коментарі під відео написати, тому що я найбільше времени провожу там. Або телеграм пишіть куди угодно. Сразу незамедлительно з мною зв'язуйте, щоб я міг вам вислати ваш Vodafone або приглашення на візу. Тобто там ми вже з вами домовимося. Так, вставляємо силочку. Давайте я навігатор перенесу вище. Так, вставляємо силочку, ту, що ми скопірували. І нажимаємо генерувати. І так, дивіться, ребятки. Зараз покажу. Виграв у нас Вова Car Driver. Вова, зв'яжися зі мною, щоб ми з тобою обговорили всі нюанси, як я тобі передаватиму приз. Написав Вова коментарі, хороше відео, типа щасливої дороги. Вова, спасибо тобі за коментарі, я тебе поздравляю, удачі тобі і головне, зв'яжися зі мною. В общем, ребятки, що, буду я їхати, зараз заїду на заправку, поїм щось і буду їхати далі, бо мені багато ще їхати. Скажемо, ну якраз на вихідні все. Завтра заїду в Бордо, бо готель там маю, віддихну і в неділю буду там доїжджати. Так, до Бордо мені там 7 часов, так що, ребятки, такі от діла. А сумарно, то ще, 1545 кілометрів. Такі от, ребятки, діла. В общем, такий от получився відосик. Спасибо всім за просмотр. Дальше буде дуже багато інтересних розіграшів. І таблички якісь будемо робити з емблемою нашої групи в Телеграмі. Кого нема, заходимо, підписуємося в описанні під відео. Коротше, дуже багато буде розіграшів інтересних. Ще раз спасибо за просмотр. До зустрічі в следующих відео.